11 березня, четвер, на годиннику 12:04. Новини на Одеса Лайв. У студії для вас працює Аліна Пістол. Мої вітання. У цьому випуску говоримо про таке. Міністерство юстиції України просить окружний адміністративний суд Києва заборонити партію Шарія. Суд вже відкрив провадження за позовом відомства. У ФМІДі розглянуть провадження у спрощеному режимі, а засідання призначили на 6 квітня цього року. Про це повідомляє прес-служба окружного адмінсуду. Нагадаю, 1 березня СБУ порушила кримінальну справу через брехню при реєстрації партії Шарія, а раніше було у героя Анатолію Шарію оголошено про підозру в державній зраді. Термінове повідомлення. У Чорному морі затонув суховантаж з українцями на борту. Загинули 2 людини. Трагедія сталася поблизу Румунії. На борту перебували 13 людей, 12 з них – українці. Про це повідомляє румунське видання hotnews.ru. Корабель під прапором Краморських островів вийшов з російського порту Ростов-на-Дону і прямував до румунського порту Констанца. Наразі врятовано 10 людей. Їх шпиталізовано. Одного члена екіпажу досі не знайдено. На Шампанському провулку в нашому місті двоє невідомих ламають паркан. Ця будівля належить Одеському національному університету імені Мечникова. Невідомі о 10-й ранку приїхали з трактором, ломами в руках та погрожували мешканцям, хотіли спиляти дерева. Зараз на місці знаходяться поліція та представники вишу. Подробиці в наступних випусках. Відзавтра Одеська міськрада працюватиме дистанційно. Відповідне розпорядження підписав міський голова Геннадій Труханов. Відтак, через погіршення епідеміологічної ситуації в місті виконавчі органи мерії працюватимуть обмежено. Особистий прийом громадян припинять, що триватиме до особливого розпорядження. Та за спецрежимом відзавтра працюватимуть департаменти надання адмінпослуги, праці та соцполітики. Підприємці авторинку «Куяльник» скаржаться на те, що їх змушують платити за великі гроші за оренду приміщень. За їх словами, на базарі немає елементарних умов для прийому покупців. Окрім того, вони планують зробити платним в'їзд на ринок. Через нібито бездіяльність керівництва ринку вони планують влаштовувати акцію протесту. Предприниматели хотят заставить платить арендную плату и осуществлять платный въезд как предпринимателей, так и покупателей на территорию авторынка. Вот. Поэтому этого не было с 2009 года. Мы не платим аренду. Почему так стало? Потому что для того, чтобы платить аренду, нужно предоставлять предпринимателям какие-то услуги. Услуг здесь никаких. Вообще никаких нет. Мы сами за свои деньги асфальтируем дороги, оборудуем площадку для приезда покупателей. Делаем все для того, чтобы хоть какие-то элементарные условия были. Мы обращались уже во все органы. Милиция, прокуратура, президенты, губернаторы. И, я не знаю, СБУ. Мы уже писали во все инстанции, которые можно нельзя. Единственное, всегда приходит нам ответ – чекайте. И вот мы чекаем, идет следствие, и где очень много документов уже, как говорится, нарыли об этой земле, что она приобретена по поддельным документам.